Це село Йосипівка, яке належить до Настасівської громади. У ньому живе понад 400 осіб. А це Йосипівська школа 1-2 ступенів. Тут навчається 31 учень, розповів директор школи Андрій Злонкевич. Першого класу цього року немає. У другому навчається 8 дітей. Це один з найбільших класів школи. Найменше учнів у 4-му класі – 3. У школі працюють 14 вчителів, розповідає Андрій Злонкевич. За його словами, за рік на зарплати вчителям йде майже 1,5 мільйона гривень. Зараз по проєкті є, що з 1 вересня цього року, якщо буде менше 30 учнів, то закривають чи не будуть фінансувати з державного бюджету, тільки на місцевий бюджет. З наступного року планують 40, якщо менше як 40. Ну, ми цього року 31, де 36-38 у нас буде вересні, то нам ми то не підпадаємо, але ми не хочемо на це дивитися, знаєте, бо школа для села – це дуже великий. Жителька Йосипівки Марія Семирко – мати 2 учнів школи. Дочка моя в 9 класі і син в 7 класі. Школу в селі треба, бо школа – то є серце села, то є життя. Не буде ніякого руху, не буде взагалі село занепаде. Ну і як школи не буде, то як там молодь не буде тягнутися до села. Голова Настасівської громади Микола Злонкевич розповідає, наступного навчального року в Йосипівській школі планують залишити тільки початкові класи. З 5 до 11 класу учні будуть навчатися у Настасівській школі. Шкільного автобуса, каже, громада немає. Заявку на автобус подали ще 2 роки тому. На утримання нам однозначно освіти йде з нашого місцевого бюджету приблизно в 2 рази більше, ніж освітня субвенція. Але ми собі можемо дозволити і ми, звичайно, хочемо, щоб в кожному селі все-таки була початкова школа. Бодай початкова. Чому? Бо школа – це джерело, взагалі, рушійна сила села. На школі проводяться всі заходи, навіть якщо десь і будинок культури там не в змозі надати такі послуги, значить всі заходи ми проводимо на основі школи, це є джерело інтелекту села. Це Настасівська загальноосвітня школа. Тут навчається 175 учнів. З них 21 дитина доїжджає із сусідніх сіл – Йосипівки та Мар'янівки, розповідає директор школи Богдан Джинджеристий. Десятикласниця Христина Ожанська з Мар'янівки. З її села до Настасова більше 10 кілометрів. Каже, їде до школи півгодини. Добираюся рейсовим автобусом. Дійсно важко, тому що деколи він буває переповнений і нас багато їздить. Тетяна Богуцька – вчителька в Настасівській школі. Живе в Йосипівці. Мені зручно, я привикла, я доросла, а для дітей це дуже проблематично, тому що, по-перше, водії сваряться, тому що діти то не там стали, то не станьте біля дверей, то ще щось. По-друге, що діти маленькі. З Йосипівки їздять старші діти, бо там є 9-річна школа, а з Мар'янівки маленькі. І вони, ну, такі, як то 5-й клас, ще не зібрані ще діти, вони не можуть триматися, вони забувають, що вони в автобусі, вони місця часом немає, тому що людей багато, вони намагаються бути ввічливіше, ми їх вчимо в школі, вони дають місце, самі стоять, люди вже бачать, що їх хитає, вже люди їм дають місце, бо це малі діти, і їм потрібно сидіти зручно. Дорога в нас є важка, там взагалі яма на ямі. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома повідомила, що офіційного розпорядження скорочувати малокомплектні школи поки що немає. За її словами, наступного навчального року Йосипівська школа матиме освітню субвенцію. Для кожного рівня є певна межа. Це початкові школи, де є менше 10 учнів, 1-2 ступеня, коли є менше 40 учнів, і 1-3, коли є менше 100 учнів. Але хочу наголосити, що ці навчальні заклади розглядаються малокомплектними за рахунок того, що відповідна кількість учнів не може забезпечити заробітної плати педагогічних працівників, які працюють. На рівні держави навчальних закладів 1-го ступеня ніхто не розглядає щодо їхньої оптимізації чи закриття. Питання щодо фінансування закладів 1-2 і 1-3 ступенів, які мають менше 30 учнів, Міністерством освіти і науки не розглядалося. Тобто, якщо десь виникають питання щодо фінансування з 1 вересня 2020 року тих навчальних закладів, які мають менше 30 учнів, то на даний час, на сьогоднішній момент, питання не стоїть. Але разом з тим, ми неодноразово чули зауваження Міністерства фінансів про те, що такі навчальні заклади мали б фінансуватися з місцевих бюджетів. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.